дня, колеги, друзі. Сьогодні ми працюємо на оприскочі 40-49. John Deere. 36 метрів. Штанга. Ось. Наша комп'ютеризація. Погода сьогодні дуже хороша, сонячна. Бачите, форсунки добре роблять, працюють. Так, наш тракторист пан Іван. Доброго здоров'ячка. Як вас, вам оприскувач? Все добре. Скільки вміщається взаді, позаді вас, в бочку? 4,5 тонни. Яким гербіцидом, що зараз ви окроплюєте? Фунгіцидом і... Фунгіцидом. Розуміло. Як ваш настрій бойовий, працюємо? Щоб... Як вам стан озимої пшениці? Нормально. Суперовий? Так. Всім передавайте знайомим вітаннячка. Вас побачить вся Україна. Слава Україні! Героям слава! Всього найкращого. Смійтеся, все буде файно. Так, всім привіт, колеги, слава Україні, героям слава. Наші колеги сьогодні кроплять, ми кропимо сьогодні, повиїжджали всі. Що, оприскувач John Deere, який я показував, фура американчик наш, оприскувач вже суперовий, бочечка наша. Що хочу сказати, погода класна, погода гарна, все має бути. Погода гарна, все добре, бо сьогодні якраз приїхали друзі наші. О, і я хочу їх показати. Вон пан Гречин, пан Іван Тимкевич, наш колега, зараз напарник. О, і пан Гречин каже, що вже сонячних всіх розвертали. О, сонячних житлів, а там ще хтось якийсь бус їде. Пан Гречин каже. Та й все, так то кажу, зараз покажемо все, як робиться, гарненько, прискувач. Супер, все файно. Агрегація продовжується, всі вже пізнають, і колега дзвонить, що там я говорю, кропим, то так, кропим, озима пшеничка, ще вегетація пішла класна, ще суперово. Погнали в поле далі, поїхали.